Присутні депутати зареєструвалися. Після цього очільник Дніпра оголосив про початок сесії. Сесія об'являється відкритою, гімн України. Хоч бояка розпочати сесію не вдалося. Депутат Дмитро Хозін обурився і першим висловив свою незгоду. Далі підтягнулися інші депутати міськради та захопили трибуну. Ситуація стала напружуватись, почалась бійка. Трибуну депутата заблокували, бо вважали, що зареєстрованих депутатів не вистачає для початку сесії. Їх за регламентом мінімально повинно бути 34, включаючи міського голову. А сесійне табло показало 33 зареєстрованих осіб. Пожалуйста, покиньте трибуну. І так. Пожалуйста, покиньте трибуну. Що, закрити сесію, що? Після тривалих криків та вмовляння депутатів, міський голова оголосив перерву, так і не розпочавши сесії. Серед вимог депутатів також було першочергово розглянути питання про зняття з посад В'ячеслава Мішалова та Артема Хмельникова через корупційні скандали. Ми вважаємо невозможним виносити сесійний зал ті рішення, які готував председатель бюджетної комісії, якого його ж партія ісключила із партії, вигнала з фракції і требує зняти з должності. Когда на повестке дня будет два вопроса, и эти вопросы будут положительно решены депутатами, мы можем переходить к повестке дня по так называемым хозяйственным вопросам и бюджету города. Після перерви народні слуги знов зібралися у залі. Стало спокійніше. Секретар міськради сам виніс пропозицію перенести питання про зняття з посад його та голови бюджетної комісії в початок порядку денного. Я звертаюся до всіх депутатів, групам і фракціям підтримати мою инициативу, инициативу Артема Александровича Хмельникова о переносе волнующих вас вопросов в начало повестки. Вы это обратились, я, пожалуйста, прошу вас, хорошо, принимается, поддержите, пожалуйста. Вы сами этого хотели, два часа танцевали на сцене. Вы, как у те обезьяны, постоянно дружите против друг друга. Поэтому еще раз, у меня большая просьба, давайте зарегистрируемся, перенесем этот вопрос, проголосуем и пойдем голосовать за бюджет, за землю атошников, за социальные вопросы и за все остальные вопросы повестки дня. Та все одно ситуация не изменилась. Депутаты начали массово залишати сесійну залу. Голосовать не будете, покидают сесійний зал. Спасибо. Вы на сцене стояли на голове. Давайте, куда ж вы уходите, зайчик? В результаті згоди так і не дійшли. Зробили ще одну перерву, яка закінчиться о 15-й годині наступного дня, 13 квітня. В разі зриву засідання міський голова говорить про призначення позачергової сесії 14 квітня. Інна Листофурова, Микола Худолій, новини 51-го.